Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Сьогодні буде мати ціле розслідування. Я розповім вам про мощі мученика перших століть нашої ери, який загинув у Римі. Але загубилися ці мощі в Уневі під час комуністичних гонінь нашої церкви. Мова йтиме про мученика Пасива. Життя перших християн в Римській імперії було від початку сповнене гонінь і переслідувань. Вони почалися в часи правління імперата Нерона і сягнули свого піку в добу імператорів Деція, Валеріана, а особливо Діоклетіана. Чому ці імператори так немилосердно вбивали християн? Тому що християни відмовлялися виконувати імператорські розпорядження, приносити жертву римським богам. Вони вважали це актом віровідступництва, тому готові були піти на муки і смерть, але не зрадити віри в Ісуса Христа. Держава відповідала жорстокими репресіями. За Діоклетіана був виданий навіть едикт про офіційне переслідування християн. Власне, тоді була велика кількість мучеників, яких вбивали в різних частинах імперії в особливо жорстокий спосіб. Коли в тих страшних часах в римських катакомбах ховали мученика, то ставили в його ногах ампулку його ж крові. Це було доказом, що він загинув за віру. Яскравим прикладом цього може бути святий Януарій. Коли відбулася зміна у римській політиці і настали спокійніші часи, християни почали з'ясовувати, хто ж були ці мученики. В одній з катакомб знайшли тіло маленької дитини з такою ампулкою. Звати хлопчика було Пасивом. Бачимо, що смерть за Христа приймали в часи гонінь як дорослі, так і зовсім маленькі. Тож згодом мощі Пасива були перенесені до римської церкви святого Евзевія, де вони пролежали багато століть. На цьому історія мала б завершитись. Але насправді це був лише початок. В майбутньому мощі мученика Пасива здійснить ще декілька мандрівок з неочікуваним кінцем. У 1887 році папа римський Лев XIII вирішив передати мощі Василянам для новіціату у Добромирі. Мощі були загорнені у шовк, зашиті у подушечку, на якій лежала воскова фігурка у вигляді маленької дитини. Вона символізувала, власне, маленького Пасива. У ніжках фігурки стояла скляна посудина з кров'ю мученика. Все це було поміщено у спеціально гарно оздоблений скляний футляр і відправлено потягом з Риму до Перемишля. 17 вересня того ж року мощі зустріла на Перемишському вокзалі ціла урочиста процесія, яку очолювали місцеві єпископи. З боку греко-католиків ним був владика Іван Ступніцький, з боку Риму католиків – єпископ Лука Солєцький. Процесія від вокзалу вирішила до Катедрального собору Івана Хрестителя. Тут мощі пролежали цілий тиждень на престолі святого Йосипа. 25 вересня відбулося подальше перенесення мощей. Спочатку відбулася архієрейська божественна літургія, яку очолював владика Іван Ступніцький. Цікаво, що проповідь виголосив іеромонах Єремія Ломницький, який теж пізніше постраждає за віру і помре у засланні. З катедри процесія вирушила пішки до Добромиря. Мощі занесли до парохіальної церкви, де вони тут пробули тиждень. За цей час активно відбувалася підготовка до їх фінального перенесення. До Василянського монастиря приїхали митрополит Сильвестр Сембратович, вірменський католицький архієпископ Ісаак Ісакович, львівський римокатолицький архієпископ Северин Моравський, перемирський греко-католицький єпископ Іван Ступніцький, перемирський римокатолицький єпископ Лука Солєцький та краківський архієпископ Альбін Дунаєвський. 2 жовтня першу архієрейську божественну літургію відслужив у парохіальній церкві владика Іван Ступніцький. По ній процесія вирушила до монастиря. При брамі їх зустрів митрополит Сильвестр Сембратович. Далі мощі були внесені до монастирської церкви, де розпочалася друга архієрейська божественна літургія. Цікаво, що проповідь виголосив українською мовою вірменський католицький архієпископ Ісаак Ісакович, чим дуже всіх присутніх здивував. По літургії відбувся обхід з мощами, і в кінці митрополит Сильвестр Сембратович уділив вірним папське благословіння. З перших років перебування мощей Василяни почали фіксувати у хроніці Добромильського монастиря чуда – оздоровлення.
люди оздоровлялися від невеликовних недух. У 1902 році Веселянський нунціат було перенесено з Добромиля до Крехова. Вирішено було, що з ним будуть перенесено і мощі мученика Пасива. Тож у березні 1906 року вони були поміщені під великим вівтарем у монастирській церкві. Там вони перебували аж до 15 лютого 1949 року. Тоді комуністи прийняли рішення остаточно ліквідувати монастир. Після святої літургії офіцери МГБ оголосили, що монахи мають годину на збори. 6 машин мали вивезти їх до Унова, де влада перетворила Святоуспенську лавру на місце утримання старшого віку ченців різних зромаджень. Кожен хапав найцінніше, що міг. Хтось ризи, хтось фелони, брат Антоній Масюк хотів у церкві зняти чудотворну ікону страждаючої Матері Божої, але йому не дали. Та комусь з веселян вдалося винести мощі мученика Пасива. Всіх монахів разом з паралізованим єромонахом Митрофаном Гринькевичем було взято на машини. Почалася остання хресна дорога мощей мученика Пасива. Спочатку падав мокрий сніг з дощем. Їхали через Жовку до Львова, а далі вже до Унева. На дорозі до Унева так замело, що солдати були вимушені лопатами прочищати дорогу. Аж о 5 годині зранку 16 лютого крехівські веселяни добулися до Святоуспенської лаври. Після цього маємо лише одне свідчення великосхимника Павла Сироїда, що хтось з веселян привіз мощі мученика Пасива до Унева. Проте, яка була їх подальша доля, залишається загадкою по цей день. Однією з гіпотез може бути те, що помираючи, хтось з веселян розпорядився покласти мощі до себе в могилу на Чернечій горі. Це робилося з огляду на те, щоб вони не зазнали осквернення. Не знаємо, що з ними сталося. Та поряд з цією загадкою важливим є аспект пам'яті. Про мученика, який потребує згадки. Тож пам'ятаємо про нього і молімось про його заступництво. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі «Живого телебачення». До зустрічей в історіях з історії Української греко-католицької церкви.